Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіацентру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас 10 жовтня, і саме сьогодні відзначається Всесвітній день ментального здоров'я. Тож сьогодні будемо говорити про створення доступної та ефективної системи охорони ментального здоров'я на Харківщині. Радий вітати в цій студії наших спікерок. Сьогодні це директорка департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації, пані Ольга Борщ, також директорка департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Пані Тетяна Деменко, а також директорка Харківського обласного центру соціальних служб пані Оксана Радіч. Тож ми починаємо. Пані Ольго, прошу. Добрий день всім присутнім. Щороку 10 жовтня у всьому світі відзначається День ментального здоров'я. Завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської ментальне здоров'я стало частиною державної політики. Найбільшої психологічної допомоги та психологічної підтримки потребують ті, які бачили на власні очі всі жахіття війни, які пройшли пекло бойових дій, полону, окупації, ті, які втратили власні домівки і стали внутрішньо переміщеними особами, і таких майже 523 тисячі людей. Програма ментального здоров'я «Ти як?» покликана об'єднати зусилля усіх фахівців державного, комунального, неурядового сектору, усіх галузей освіти, культури, соціального захисту, поліції, охорони здоров'я, ДСНС, тобто всіх спеціалістів, які володіють необхідними навичками та мають ресурс для того, щоб сформувати систему надання якісних послуг тим людям, які потребують. За ініціативи обласної військової адміністрації розроблено та затверджено обласною радою програму розвитку соціальних послуг та психосоціальної допомоги в Харківській області на 2023-2027 роки, якою передбачено низку заходів, направлених на поліпшення психічного здоров'я та надання психосоціальної підтримки мешканцям Харківської області, які зазнали впливу війни. Створюються центри життєстійкості, діяльність яких зорієнтована на таку нову навичку, як стресостійкість, а також забезпечення доступності надання комплексного надання соціальних послуг. Активізація волонтерського руху. І хочу зазначити, що саме в цих центрах життєстійкості активно діють дитячі простори. Відбуваються активності, заходи, семінари. Є групові кімнати для групових робіт, індивідуальної роботи з психологами. За фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в області створено 5 центрів життєстійкості. Наразі незабаром будуть створюватися ще 6 таких центрів. Скористалися послугами центрів життєстійкості майже 9 тисяч осіб. З них 3 тисячі осіб саме психосоціальної підтримки. Розроблено інтерактивну мапу, яка містить інформацію про майже 600 об'єктів, серед яких є надавачі соціальних послуг, заклади охорони здоров'я, громадські організації, які надають психологічну допомогу та психосоціальну підтримку. Інформація включає географічне розташування об'єктів, контактні дані і графік роботи підприємств. Для зручності також розроблено мобільний застосунок, який має таку назву «Соціальні послуги Харківщини» для смартфонів, які на сьогодні завантажили понад 60 тисяч користувачів. І, до речі, їх кількість щодня зростає. При Харківському обласному центрі соціальних служб забезпечено функціонування Харківської регіональної психологічної служби, яку надаються всі послуги щодо підтримки психічного здоров'я та психосоціальної підтримки мешканцям Харківщини, а також працівникам органів влади та установ, що надають послуги населенню.
Також там функціонує навчально-методичний центр для підвищення професійних компетентностей з питань психологічної допомоги і психосоціальної підтримки, де проводяться різноманітні семінари, активності, заходи, вебінари щодо першої психосоціальної допомоги, самодопомоги, профілактики емоційного та професійного вигорання, соціального захисту населення. Працюють телефонні гарячі лінії з питань психологічної допомоги за такими номерами, як 050 071 99 29 і за коротким номером 1552. Також з метою забезпечення доступу до якісної соціально-психологічної допомоги всіх, хто потребує, в області продовжують роботу 25 мобільних бригад, з яких 13 мобільних бригад діють за підтримкою міжнародних фондів. Також в області функціонують 31 безпечний простір для жінок і дівчат, і також надається психосоціальна підтримка, психологічна допомога. Останнім напрацюванням обласної військової адміністрації це є план заходів на 2024-2026 роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до 2030 року. Цей план є середньостроковим стратегічним документом, який об'єднує ключові заходи для забезпечення узгодження дій на рівні області, місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій щодо ефективного впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я. Що ж передбачено цим обласним планом? Хочу зазначити основні моменти. Це, перш за все, проведення методологічного супроводу розробки місцевих стратегій, програм та плану розвитку охорони психічного здоров'я на рівні громад. Міжвідомча координація з надання послуг у сфері психічного послуг. Це посилення ролі спільнот осіб, які мали і мають психічні розлади. Це заходи зі зниження рівня смертності внаслідок самогубств, зокрема протидії булінгу в закладах освіти, профілактичної роботи з військовослужбовцями та ветеранами війни, запровадження системи психосоціальної підтримки на робочому місці. До виконання плану долучені різноманітні структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Також долучені Харківський обласний центр соціальних служб, органи місцевого самоврядування, військові адміністрації населених пунктів, територіальні органи центральних органів влади, вищі навчальні заклади, заклади культури, заклади охорони здоров'я, надавачі соціальних послуг, громадські організації, в тому числі міжнародні. Хочу зазначити, що впровадження обласного плану сприятиме створенню цілісної системи психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в регіоні, допоможе формуванню більш якісних та стійких послуг у громадах для задоволення зростаючих потреб населення. Для відбудови України нам потрібно зберегти як фізичне, так і ментальне здоров'я. Це має стати звичайною справою для кожного. Адже нація переможців – це здорова нація. Дякую. Дуже дякую, пані Ольго. Хочу передати слово нашій наступній спікерці, пані Тетяні Деменко. Прошу. Дякую. Вітаю всіх присутніх. На сьогодні провідним і основним завданням охорони здоров'я є надання психологічної і психічної допомоги нашому цивільному і всьому населенню Харківської області. На сьогодні в Харківській області зареєстровано 122 надавача медичних послуг з напрямком психологічна і психіатрична допомога. Зазначену допомогу надають 1036 лікарів.
Крім того, станом на 1.10.2024 року законтрактовано з Національною службою здоров'я України за пакетом супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги 82 заклади охорони здоров'я. Хочу відмітити, що із цих 82 закладів 7 – це ФОПи – фізичні особи-підприємці. В цих закладах працює на сьогодні 832 лікаря, які надають дану допомогу. Також одним із основних завдань є навчання медичних працівників. Сьогодні проходить навчання за національною програмою за підтримки ВОЗ – це програма навчання «ImageGate», яка підготовлена для ведення психічних, неврологічних розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин у закладах охорони здоров'я. За інформацією наших закладів охорони здоров'я, навчання на платформі Національної служби здоров'я України на тему ведення поширених психічних розладів на первинному рівні медичної допомоги з використанням керівництва програми ImageGate пройшли більше 4 тисяч лікарів, медичних працівників. Із них майже 2 тисячі – це лікарі. Також провідним закладом охорони здоров'я, який надає психологічну і психіатричну допомогу на сьогодні нашим ветеранам війни, являється обласний заклад, обласний госпіталь ветеранів війни. В поточному році ці послуги отримали у ньому більше 1600 пацієнтів. Також психологічна допомога у нас надається і дитячому населенню. І в основному ця допомога надається у дитячій лікарні міській номер 5. Таку допомогу отримало за 2024 рік 1588 пацієнтів. На виконання розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на 2024-2026 роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до 2030 року, ми плануємо, тобто наш департамент охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, в 2025 році на базі кластерних і надкластерних лікарень, а також на базі амбулаторно-поліклінічних закладів відкрити центри психічного здоров'я. Також план на 2025 рік – це розвиток мультидисциплінарних команд, які будуть надавати психологічну та психічну допомогу нашому цивільному населенню. На сьогодні в нас працюють уже мультидисциплінарні команди. Це в таких лікарнях, як Лозова, Мерефянська центральна районна лікарня, Чугуївська центральна районна лікарня, Дергачівська та Богодухівська. Хочемо і плануємо також забезпечити інтеграцію послуг з психічного здоров'я і в систему екстреної медичної допомоги, тому що це необхідно і важливе на сьогоднішній день. Дякую. Дуже дякую, пані Тетяно. І Оксана Радіч, директорка Харківського обласного центру соціальних служб. Вам слово. 10 жовтня відзначається Всесвітній день ментального здоров'я, і ми, як мешканці Харківської області, пишаємося тим, що дійсно ми дотичні не на словах, не на просто заходах, а на ділі, що ментальне здоров'я в нашій області є на достатньо високому рівні. Не дивлячись на те, що дуже складно проживати в умовах війни постійно, і де відбуваються активні бойові дії, і в тому числі інтенсивні обстріли. Якщо ми кажемо про Всесвітній день ментального здоров'я, ми пишаємося тим, що Харківською обласною військовою адміністрацією дійсно розроблена програма, яка з 23-го року реалізується на території Харківщини, і там зазначено майже всі напрямки, які стосуються ментального здоров'я у населення, у надавачів соціальних послуг, у керівників надавачів соціальних послуг установ, у міжвідомчих і міждисциплінарних командах, представників яких ви зараз теж тут бачите. Ми пишаємося тим, що дійсно створена регіональна психологічна служба на базі Харківського обласного центру соціальних служб, і регіональна психологічна служба працює, як було зазначено,
призначено за різними напрямками. Взаємодія і підтримка працівників для того, щоб була і відбувалась профілактика вигорання, професійного, емоційного, і в тому числі надається послуга першої психологічної допомоги саме як тренери навчають тренерів для того, щоб в громадах, кожна громада мала спеціаліста, який може, опанував ці навички і може надавати першу психологічну допомогу вже як тренер безпосередньо і як людина, яка знає алгоритми і методики надання першої психологічної допомоги. Пишаємося тим, що у нас проходять дійсно заходи, які створені, організовано, реалізуються саме для того, щоб мешканці Харківщини приїжджали і могли точно отримати навички самодопомоги. Задля цього Харківською обласною військовою адміністрацією багато чого робиться з приводу того, щоб підвищення кваліфікації відбувалось психологів, практичних психологів, які працюють у нашому Харківському обласному центрі соціальних служб. За підтримки ЮНІСЕФ організовуються заходи, які саме з навчальною метою підвищують цей рівень професійний. І у свою чергу далі, як то кажуть, за каскадним способом ми навчаємо представників в громадах. Громада вже точно мають обізнаних працівників, на жаль, не всі вони є психологами, але задля того, щоб отримати і надати можливість підтримати людину, необхідно знати навички першої психологічної допомоги, і це не є професійною психологічною допомогою. Але якщо ми кажемо про підтримку з професійного боку, то в громадах області навчені психологи і мають ту освіту, які, ми кажемо, сьогодні день ментального здоров'я, можуть стабілізувати і допомогти емоційному стану мешканців і працівників безпосередньо владних органів, органів місцевого самоврядування, це для того, щоб керівники, які очолюють ці структури, також знали і розуміли, як важливо підтримка ментального здоров'я власне працівників. Бо якщо не будуть ментально здорові і задоволені своїм часом, проведеним на роботі і виконанням своїх робочих обов'язків працівники, немає запоруки, що буде достатньо задоволений рівень нашого населення. Ми пишаємося тим, що населення області, не дивлячись на активні бойові дії, залишається в області. Пишаємося тим, що стресостійкість нашого населення підвищується, і цей рівень підвищується дійсно достатньо активно, як ми зазначаємо, центри життєстійкості, на жаль, їх на даний час тільки 5, але справді реалізується програма, реалізуються проекти за підтримки ЮНІСЕФ і маємо надію, що скоро в кожній громаді будуть створені такі центри життєстійкості, куди зможе зайти будь-який мешканець, хоч власне цієї громади, де він проживає, хоч внутрішньо переміщена особа. Якщо ми кажемо про напрямки роботи безпосередньо Харківського обласного центру соціальних служб і регіональної психологічної служби, то дійсно ми надаємо підтримку так само внутрішньо переміщеним особам і навчаємо надавачів соціальних послуг, як взаємодіяти з людьми, які вимушено перемістилися з основних своїх місць проживання, які, на жаль, або зруйновані, або окуповані, деокуповані, але люди втратили власні домівки. Ми знаємо, що домівка – це фундамент того, щоб було спокійне, як то кажуть, ментальне здоров'я і спокійний настрій, і були ресурси, звідки черпати і брати то спокійне відчуття, що ти живеш заради майбутнього, так скажемо. На жаль, зараз дуже величезна кількість, ми знаємо, що є ситуації, коли члени родин загиблих наших воїнів, загиблих гідних людей, які віддали своє життя за спокій, в тому числі нашої Харківщини, залишаються в такому стресі, що не можуть самотужки вийти з цього емоційного
стресового і кризового стану. Тому наші працівники, як тренери, практичні психологи, навчені тим методикам, коли ми кажемо про те, що взаємодія з ветеранами і членами загиблих – це особливий напрямок роботи. Не кожна людина зможе надати підтримку, якщо вона не має навичок, не пройшла, так скажемо, хоч коротеньке, але навчання стосовно як спілкуватися, як відчувати і як у тому числі підтримати. Якщо ми кажемо про напрямок «діти». Діти – це окрема категорія. Пишаємося тим, що на базі Харківського обласного центру функціонує регіональна психологічна служба і у тому числі відділи з альтернативних сімейних форм виховання. І тренери навчені, як допомогти дитині, яка має дві втрати в житті. Перша в житті втрата – це коли дитина втрачає батьків біологічних, а друга втрата – коли дитина повторно травмована і втрачає домівку, де вона проживала або була влаштована, і переміщується вкотре в житті. Це кризи, які самотужки не можна подолати, бо не кожен з нас, як мешканець, був, так скажемо, підготовлений заздалегідь взагалі до війни, і ми не знали, як реагувати. Пишаємося зараз, що вже перша психологічна допомога і самодопомога психологічна, як терміни, увійшли в наше життя, і ми маємо можливість, кожен пересічний громадянин, знати, як допомогти, а якщо хтось не знає, то завжди поруч в оточенні знайдеться людина, яка дійсно розуміє, що перша психологічна допомога – це в першу чергу загальна людська підтримка один одного. Так само ми пишаємося реалізацією нашої програми, яка запроваджена на Харківщині, для можливості кожного мешканця, який чи перемістився з окупованих територій, чи перемістився у зв'язку з інтенсивністю бойових дій, зателефонувати на гарячу лінію 1552, яка функціонує на базі Харківського обласного центру соціальних служб і надає в першу чергу психологічну допомогу усім, хто звернувся, перебуваючи в стресі. Друге, у нас обов'язково надається інформація всім звернувшимся, куди можна звернутися, з людиною зв'язуються, якщо це все стосується психологічної підтримки, дійсно професійні психологи, і деякі люди, які звертаються на цю гарячу лінію за психологічною підтримкою, не хочуть в офлайн-форматі спілкуватися з психологом, у них є альтернативна можливість заспокоїти себе, так скажемо, вийти з стресової ситуації, подолати якийсь кризовий стан, за допомогою дійсно телефонного зв'язку і за можливістю, у тому числі, онлайн спілкування з професійними психологами, які навчені, як надавати підтримку і виходити з кризової ситуації у разі травмування. Травма війни, на жаль, вона має значення на даний час для кожного з нас. І ми готові допомагати надалі. Маємо надію, що День ментального здоров'я всесвітній в наступному році ми будемо відзначати дійсно з посмішками і з відчуттям, що ментальне здоров'я – то є щастя твого спокою. Дякую. Дуже дякую, пані Оксано. Ми переходимо до запитань від наших колег-журналістів. Вітаю, Ліза Бикова, Гварамедіа. Я хотіла уточнити, яка наразі є тенденція щодо звернень людей з проблемами ментального здоров'я. Можливо, фіксується збільшення або зменшення на фоні обстрілів. Можливо, це депресивні стани, ПТСР, загострення інших певних розладів. Ну, до мене питання, так? Ага, зрозуміла. Ну, я хочу зазначити, що попит на підтримку, психосоціальну підтримку і психологічну допомогу саме зростає, тому що люди навчилися говорити про свої проблеми. Вони звикають, що можна звернутися до психолога. Вони звикають, що навіть в сільській місцевості більш, в маленьких містечках, є вже служби, які допомагають підтримувати. Дуже велика допомога надають також мобільні бригади, які за допомогою
автомобілі крокують саме в ті невеличкі села і приїжджають в невеличкі хаби, як би вони називалися, і благополуччя, і це бібліотечні хаби, де можна в спокійній обстановці фахівцям попрацювати з людьми. Тобто намагаємось дійти до кожної людини на Харківщині, до кожного куточка, щоб максимально допомогти. І навіть збільшення запитів – це такий добрий знак, що люди навчилися говорити про себе, навчилися звертатися до допомоги. А допомога є і у нас, і завдяки власним ресурсам, і завдяки міжнародним фондам. А можливо, у вас є статистичні дані щодо кількості людей, які звертаються? Я вже сьогодні зазначала, що в центрах життєстійкості це вже 3000 осіб були зазначені. І те, що стосується мобільних бригад, ну це досить така велика кількість, вона теж рахується більше 5000. А на початку ви також зазначили, що є понад 500 тисяч людей, які зараз на Харківщині потребують психологічної допомоги. Можливо, що це за люди? Це 523 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, кожна людина, вона потребує допомоги. Я зазначала просто, що як це внутрішньо переміщених осіб. Але кожен має своє власне бажання звернутися до психолога. Хтось не звертається, хтось звертається. Угу. І ще таке запитання. Раніше мер міста Харкова Ігор Терхов казав, що університети міста розробляють програму підтримки ментального здоров'я для містян. Можливо, вам щось відомо за цю програму, можете розповісти? Ну, у мене соціальний захист, важко сказати, але я про це чула. Чула дійсно, що така програма є. Ну, це більше зв'язано з медициною, тому програма ця дійсно розробляється, і вона буде включатися у нашу обласну програму. Тобто, програма, яку розробить місто Харків зі своїми закладами, вона буде включатися також і в програму обласного значення. Це програма, то, що я вам зазначала, створення мультидисциплінарних центрів, команд, створення центрів психічного здоров'я у всіх кластерних лікарнях. У місті Харкові на сьогоднішній день функціонує 7 кластерних лікарень. І в цих 7 кластерних лікарнях у всіх будуть створені центри психічного здоров'я, а також у всіх амбулаторно-поліклінічних службах, тобто в поліклініках міста Харкова. В цьому заключаються їхні дії по їхній програмі. І ще можна додам так само, якщо ми кажемо про ПТСР, на жаль, це ми, як пересічні громадяни, інколи плутаємо ПТСР і саме ПТСР як розлад психологічний, але насправді це діагноз, якщо ми кажемо про посттравматичний стресовий розлад, і це дійсно стосується вже підтримки медичних установ і медичних працівників, які дійсно обізнані в кожній лікарні на даний час існують такі працівники. А якщо ми кажемо про ПТСР, умовно кажучи, коли ми бачимо, що людина перебуває у стресі, і ми точно знаємо, що вона пережила стрес в вигляді або переміщення, якщо ми кажемо про 523 тисячі наших осіб внутрішньо переміщених, вони в будь-якому випадку точно мають психологічну стресову ситуацію. Але це не є ПТСРом, це є дійсно, пережиття стресу, як було зазначено, кожен з нас переживає по-своєму. Якщо ми кажемо про те, що мобільні бригади, у нас в області ми пишаємося, що існують мобільні бригади і працюють, і міждисциплінарні команди, до складу яких входять так само і медицинські представники, і соціальної нашої сфери безпосередньо, і психологи Харківського обласного центру, і медичних установ взаємодіють і виїжджають так само на місця, де дійсно бувають ситуації, коли ми не можемо надати точну гарантію, що навіть працівники, які навчені, не можуть виїхати з нашої області. Існують ситуації, кризові ситуації, коли на межі військових дій, де вони активно відбуваються, немає на той час психолога, бо психолог так само людина. Ми збираємося і виїжджаємо мобільними бригадами в рамках мультидисциплінарної команди і надаємо
підтримку, як було сказано, в будь-якому місці. Головне, щоб стабілізувати стан психологічний людей, мешканців, які перебувають на тій території. І в тому числі от на даний час більше ніж 75 виїздів вже було здійснено, і біля 2000 надано 2000 особам надано таку допомогу, підтримку у вигляді мобільних бригад, мається на увазі саме наші обласної структури. А якщо ми кажемо мобільні бригади, у нас же є мобільні бригади, які також пишаємося, що взаємодіємо з громадським сектором, який є представниками і міжнародних організацій, і наших безпосередньо громадського сектору Харківщини, і у Харкові в тому числі. І вони так само мають професійну підготовку щодо підтримки нашого ментального здоров'я на території громад. І кожна громада на даний час, ми пишаємося, що вона не соромиться казати, що таке звернутися до психолога, і що таке організувати психологічні послуги в громаді. Бо у 2014 році, коли починалася перша хвиля війни була, на жаль, психолога ще не кожен мог прийняти до свого життя. І розуміли, що психологи, в більшій часті, це сімейні психологи, які допомагають вирішувати ситуацію у сім'ї. На даний час вже страшно казати, але війна дала такі можливості психології увійти в життя кожного, що кожен мешканець і кожен, я думаю, українець точно знає, що ментальне здоров'я – то важливо, і воно так само важливо, як стан фізичного здоров'я. Дякуємо. Дуже дякую за ваші відповіді. Я ще раз хочу наголосити, що дійсно ця стигматизація процесу звернення до і пошуку, і прохання про допомогу має зникнути в нашому суспільстві, бо надто важливо зараз не нехтувати своїм здоров'ям, зокрема ментальним. Дякую всім за увагу. Нагадаю, з нами в студії була директорка Департаменту соціального захисту населення Ольга Борщ, директорка Департаменту охорони здоров'я Тетяна Деменко, а також директорка Харківського обласного центру соціальних служб пані Оксана Радіч. На цьому ми завершуємо. Слава Україні! Героям слава!